Доброго дня. Доброго дня. Сьогодні ми поспілкуємося на глобальну тему – незаконний видобуток піску у Київській області і на території України, зокрема. Знаю, що, Роман, ти займаєшся вже давно виявленням таких нелегалів. Що ти на сьогоднішній день можеш сказати? Ну, найсвіжішою інформацією, якою ми зараз володіємо, це на цьому тижні нами в ході моніторингу точок незаконного видобутку піску в Києві та Київській області було встановлено чергове місце незаконного видобутку. Це садове товариство «Вега» в Броварському районі, де нашою моніторинговою групою було виявлено намив земельних ділянок, замив, тобто таких болотистих територій, які в подальшому реалізовуються під будівництво. Ми вважаємо, що немає різниці, яким чином використовуються надра, чи ці надра незаконно здобуті продаються в подальшому, реалізуються на бетонні заводи, чи вони реалізуються під підсипку земельних ділянок, які в подальшому також реалізуються. І фактично приносять незаконні кошти тим людям, які їх намивали і продають. Дане садове товариство знаходиться в Броварському районі. І це не дивно, тому що Броварський район на даний час є самим активним районом Київської області по видобутку піску. Тому що там знаходиться найбільша концентрація спецдозволів на річці Десна. Також до цього всього така активна діяльність піщаних нелегалів спостерігається в цьому районі в зв'язку з тим, що поряд Київ є місце збуту, максимально мала дистанція, тобто логістична доставка піску. І такі випадки, вони не поодинокі по Броварському районі. Також менше місяця тому нами виявлена така ж подібна схема з видобутку піску. Це в садовому товаристві «Родзинка». Така активізація піщаних нелегалів по Броварському районі, вона ще супроводжується тим, що нещодавно президентом було анонсовано такий великий проєкт, як велике будівництво. Президентський проєкт, котрий запустився по всій території України, в тому числі по Броварському районі, де почали будувати велику кільцеву дорогу, а саме частину об'їзної дороги міста Броварів. Тобто є ще одне джерело збуту цього піску. І в цьому зацікавлені не лише піщані нелегали, які цей пісок збувають, а й ті компанії, субпідрядчики, підрядчики, котрі виграли тендера на будівництво цих доріг, які просто купляють цей нелегальний пісок за заниженою ціною. Адже у офіційних компаній, які мають спецдозвола, цей пісок в рази дорожчий. Тому що вони сплачують податок, вони сплачують і ціну за спецдозвіл. Ну і оплата трудової праці. Собівартість тонни видобутого піску, ну, близько, якщо це повністю, якщо це та ситуація, про яку каже Роман, це повністю чорний видобуток, то ну, не більше 20 гривень, не більше. Це тільки там заробітна платня двох людей, диспалово, на якому працює найчастіше такі незаконні вони на диспалові. І ти, мабуть, все. Десь буде, десь, можливо, 10, можливо, 20 гривень, не більш собівартість цього незаконного видобутку піску. В той же час собівартість легального видобутку, якщо сплачуються налоги, якщо платиться рентна плата і та інші нарахування, вона досягає близько 100, можливо, 80-100 гривень. Але якщо повернутися до того, про що каже Роман, по ситуації в Броварському районі, так, вона дійсно найбільш напружена на теренах області, тому що там багато точок. І дуже важливо зараз сказати, що в район прийшов новий керівник, який поставив задачу розібратися і навести лад в обігу піску, видобуванні та його обігу на території району. Виявляє дуже велику активність, проводить постійно якісь наради, викликає бізнес, викликає активістів та зацікавлених, зацікавлені сторони,
з намаганням таки привести цю ситуацію до ладу. Про що саме мається? Мова йдеться про те, що відрахування від точок видобутку та продажу піску на території району, вони мізерні насправді. Ну, наприклад, найбільший видобувник компанія «Собі», яка працює біля селища Погриби, сплачує до місцевого бюджету там щось близько 2 мільйонів гривень на рік. Ну, це дійсно копійки, які ну, ніяким чином не допоможуть району і місцевим громадам відновити те дорожне полотно, яке пошкоджено в результаті цих дій. І це перше питання. Друге питання – це використовування земельних ділянок на території району. Тобто ми знаємо, що багато компаній в Україні взагалі і на території району також, вони беруть в оренду якогось нібито громадянина, якому належить ця ділянка, з метою там випасу худоби, і просто починають складувати там пісок з подальшої його реалізації. Ми знаємо, що плата за користування землею, якщо це власні сільхозугіддя, там водів зовсім немає. Але якщо б воно було цільового призначення, це під продаж корисних копалин, це було б зовсім інше нарахування, і ці кошти мали потрапити до місцевого бюджету. Скільки разів відрізняється вартість? Ну, ноль і так, ну, в тисячі разів, да. Ось. Тому це така довга проблема, яка є. І на одній з нарад, на минулому, здається, тижні, була така відкрита нарада, де багато було представників. І як не дивно, найбільш протидію голові району виказала представник компанії «Позитив», яка не має ніякого видобутку нібито в Боровському районі, а є найбільшою транспортною компанією, яка займається перевозками цього піску. Це логістична, да? Так. Мова про те, що повноваження голови району, їх недостатньо для того, щоб вирішувати ті питання, які голова району ставить. Ну, на жаль, законодавство в нашій країні побудовано таким чином, що на один законодавчий акт є 2-3 інших, які зовсім кажуть, зовсім інакше висвітлюють ситуацію. Тому це все зрозуміло. І це все зрозуміло з того, що сказав адвокат компанії «Позитив» як юрист. Але проблема та від цього нікуди не дівається. І як дороги вбивалися, так і вбивалися. Як компанії мали незаконний видобуток, от про що каже Роман, так вони і є. Як правоохоронці мали контролювати і не давати змогу працювати таким підприємством. Ця задача вона є в масштабах держави, але у правоохоронці, на жаль, поки що тільки намагаються щось зробити. З ваших слів зрозуміло, що ви вже неодноразово були при подібних зустрічах з новим головою РДА броварів. Скажіть, будь ласка, чи є вже у нього розроблена стратегія щодо боротьби проти піщаних нелегалів? Чи є в нього владні повноваження протистояти таким браконьєрам? Ну і, власне, як ви будете допомагати у цьому на законодавчому рівні? Ну, дивіться, повноваження місцевого органу влади, вони прописані насправді в кодексі про надра і в 615 постанові, яка регулює видобувництво. Насправді місцеві органи влади є тим органом, який може звертатися до центрального органу виконавчої влади, який веде нагляд за надрокористуванням, тобто до Держгеонадр, з пропозицією навіть припинення дії спецдозволів. Ну, мені не дуже відомі такі випадки. І це, ось така норма є. Тобто місцева рада може вирішити, що та компанія там порушує якісь норми. А які норми? Ну, по-перше, вагові норми – це така досить складна ситуація. І в усіх перевезенні усіх корисних копалин є ці порушення. Дехто, деякі компанії кажуть, що ці норми вони несправедливі. Деякі компанії –
намагаються змінювати законодавство в цьому плані. Воно входить до комісії при міністерствах, вони розроблюють нові норми, вони намагаються щось змінити. А деякі компанії, вони вирішують це хабарями, якимись домовленостями, якимись заносами. В зв'язку з цим, ну, ця проблема відома, і законодавство, воно має бути змінено. Була проведена досить велика робота з приводу написання нового кодексу про надра. Зараз вона зупинилась, і Держгеонадра разом з профільним комітетом Верховної Ради розробили новий законопроект 4182 про реформування видобутку корисних копалин взагалі. На жаль, що стосується місцевих корисних копалин місцевого значення, в цьому законопроєкті ми не вбачаємо тих змін, які ми хотіли. Ми б хотіли, звичайно, щоб було прийнято один закон або інший законодавчий акт, який би врегулював цю ситуацію, чіткий та зрозумілий. Ну, деякі питання законопроєкт вирішує, тому ми його підтримуємо, ну, в частині, наприклад, відміни гірничого відвіду. Тобто, що це дасть? Документ гірничого відвіду, ну, в нашому, якщо ми кажемо про видобуток піску на річках, він, ну, на нашу думку, думку фахівців, він абсолютно не потрібний. Це лише такий інструмент, опять, знов-таки, місцевих органів влади, інструмент отримання хабарів, інструмент корумпування. Тобто є спецдозвіл, в якому чітко вказані координати, і є проєкт, в якому виконуються роботи. Є. А цей акт гірничих відводу, він тільки дублює ось цю. Тому так, законопроєкт відміняє цей акт. Ну, крім того, там є норми, які ми також вітаємо. Це спецдозволи можна було вільно продавати. Тобто і сьогодні є така скритий продаж, коли там продається компанія. Ну, всі розуміють, що це продаються спецдозволи. Далі їх можна буде продавати, і я думаю, що їх можна буде закладати в банку, що має дати поштовх до розвитку бізнесу взагалі. Ну, тому що досить дивно, коли є спецдозвіл, у компанії є там 20 мільйонів тонн піску, і вона навіть не може понести це в банк як залог і отримати копійку, бо це поки що неможливо. Законопроект цю ситуацію змінює. І є ще один дуже важливий, на мій погляд, законопроект, який повертає кримінальну відповідальність за незаконний видобуток корисних копалин місцевого значення. Я, скажу відверто, був впевнений, що в цьому році цей законопроект пройде. Ми бачимо його підтримку, ми бачимо роботу профільного комітету, голова там підкомітету, Якименко Павел, який провів дуже велику роботу з цього питання. Ну, на жаль, коронавірус, і Верховна Рада так не працює, як ми того чекали на початку року. Але я впевнений, що якщо навіть не в цьому році, то, можливо, в наступному він обов'язково буде прийнятий. Але це також ще не все. Окрім відповідальності за незаконний видобуток, на нашу думку, і ми маємо підтримку голови підкомітету з цього питання, я розмовляв неодноразово, про те, що має бути відповідальність не тільки за незаконний видобуток, а й за незаконний обіг корисних копалин. Мабуть, щоб це запровадити, потрібно буде створений, ми почали над цим працювати, механізм відслідкування цього. Тобто має бути якийсь ресурс, на якому можна побачити, де який об'єм видобуток, на яке підприємство він пішов. Щоб сьогодні там найбільший виробник бетону в місті Києві не міг там з 3 мільйонів тонн, там 1,5 мільйона купувати нелегального піску. Тобто, щоб ми це бачили. Нібито це можна сьогодні відслідкувати, якщо ДФС має це відслідкувати, там взяти накладні видаткові, які є у підприємств. Але насправді не те, що там активіст, чи якісь там асоціація, чи якісь там активні громадяни, журналісти, а навіть правоохоронні органи не можуть це толком відслідкувати. Тому, на нашу думку, має з'явитися такий ресурс,
де ми будемо висліджувати, який пісок, де видобут. Це стосується всіх корисних копалин будівельного, ми назвали їх будівельного призначення. Але почати можна там пілотний проєкт, наприклад, з піску. І скільки на це часу потрібно потратити? Ну, я думаю, не менше, ніж наступний рік, не менше. Не менше, бо є протидія, бо немає аналогів насправді. Ми шукаємо зараз в деяких країнах аналоги. Чи є чітке розуміння, в якому напрямку рухатися щодо зміни законодавства? Безумовно, в нас є чіткі законодавчі прописані норми. Ми маємо рухатись в бік європейського законодавства, маємо вводити європейські норми і дивитися. В Польщі пісок коштує близько 12, а я вже бачив і 16 євро за тонну. В Німеччині, в Італії там 26 і вище, і так далі. Це страни, які майже, ну я не можу сказати, що на 100%, але вони вже приблизились до цієї межі, коли вони узаконені видобуток корисних копалин. Ось маємо такий результат. Дивіться, в Польщі ну, майже все дешевше, ніж в Україні. А пісок, вибачте, у нас зараз пісок скільки? Там 3-4 євро. Ось бачите різницю, 4 євро і 11 євро. У нас, ну, для прикладу, я хочу вам сказати, я аналізував ціни на пісок в Росії. Я взяв місто Казань. Росія велика, Москва не така вже і Росія. Взяв Казань, Казань стоїть на річці, велике місто. Так ось там пісок 2 євро. І ось вам, да, ось різниця. 2, 4, 12. Тобто є Росія, де там сотні років жила за счет викачки природних багатств. Да? Це традиційно. Це традиційна російська, там нафта, газ, пісок, там все, давайте, ліс. Все викачує, все продамо, все будемо жити. Є Європа, яка думає про те, що лишиться новим поколінням, яка думає про майбутнє. Є ми. Тобто, на мій погляд, наш напрямок руху однозначно. Ну, це не тільки на мій, це законодавчо прописано, що наше законодавство має бути корегульовано з європейським. Ось. Тому вихід, я бачу, лише такий, йти до європейських норм, вводити відповідальність, вводити контроль. Чи, ну, мені можуть заперечити і сказати, ви ж зараз піднімете ціни на будівництво. Ну, можливо, такий варіант. Ні, це може бути спекуляцією таким чином. Це вона і є. Якщо да, законних видобувачів заставлять більше, як там, створять більший контроль за видобутком, вони почнуть в суспільстві створювати такі, це неодноразово було спостерігалося, створюється такий обманний такий маневр з їхньої сторони, що ось нас там притискають державні органи, і нам приходиться працювати нібито в повністю білу. Ми сплачуємо значно більші податки, значить, у цього росте ціна того ж самого бетону, і все зводиться до того, що ціна житла росте. Насправді вони просто не хочуть позбуватися своїх надприбутків, які вони отримують на даний час, з того, що вони приховують. Насправді кількість того піску, який вони видобувають. Я перебив. Після того, що трапилося з сумнозвісним банком Аркади із будівництвом, що відкрито Кличко, здається, заявив, що коли кошти за житло приходили на рахунок, 60% зразу виходили. Ну про які ціни? Я вам скажу, що піску в кубометрі бетону 5%. Ну, про яке підвищення? Да, він не може регулювати ціну на житло. Він не має такого значення. Якщо 60%... І на будівництво взагалі. Да, ну, нам інші компанії скажуть, ну, це ж Аркада, вони там такі-сякі 60. Ну, добре, ну, ви 40 вводите. Ви, да, ну, і який пісок, скажеться, на будівництво? Так, давайте щодо масштабів видобутку піску і його збуту. От є живий приклад, Рома, знаю, що ти їздив у Дніпропетровську область. Ну, я б сказав би не про це. Я б сказав би про те, що ми бачимо два види нелегального видобутого піску. Перший – це який повністю нелегальний. Це коли створюють так звані копанки, незаконний намив, де кидають земснаряд в місцях взагалі не предназначеного. Це, до прикладу, та ж сама садове товариство «Вега», садове товариство «Родзинка», місце
словнозвісне місце незаконного видобутку піску, до якого мали причетність так звані брилянтові прокурори. Я також би відокремив би нелегальних видобувачів піску, якби фактично розділив би їх на два види. Перший вид, ми з таким стикнулися також і в Дніпропетровській області, це коли посеред поля, як ми бачимо, фізична особа-підприємець, в даному випадку ФОП-маляр, взяв в оренду земельні ділянки сільськогосподарського призначення. Це у Дніпропетровській області, так? Так, в Дніпропетровській області. І під проєкт, президентський проєкт «Велике будівництво», так як воно проходить в декількох кілометрах від цього місця, почали посеред поля просто копати пісок. Копати пісок, в подальшому туди викопується велика яма, яка набирається водою, туди кидаються земснаряди, і далі продовжується вже намиво. Тобто люди взагалі в місці, яке не предназначене для видобутку надр, добувають надр і збагачуються на цьому на рівному місці. Інший вид піщаних нелегалів – це необлікований пісок. Коли є підприємства, які мають спецдозвола, а вони цей пісок не показують. Він ж також є також нелегальний, з нього не сплачений податок. І ми на прикладі Броварського району побачили оцю дуже хорошу таку ініціативу зі сторони місцевої влади, що потрібно контролювати як і законних видобувачів піску, щоб вони повністю весь пісок показували в білу, так і організувати цих законних видобувачів, організувати разом з місцевою владою проти боротьби повністю нелегалів. Тому що вони як і незаконно збагачуються, завдають великої шкоди екології, місцевому бюджету, так і завдають шкоди і законним видобувачам. І ми хотіли б також звернутися до цих законних видобувачів, які мають в цих регіонах спецдозвола, щоб вони також об'єднувалися проти боротьби з такими повністю нелегалами, які створюють так звані копанки, які намивають земельні ділянки, потім продають пісок під проєкт «Велике будівництво президента», що ця проблема, вона така не поодинока. Зараз вона активізувалася на всій території України. Що тоді залишається на тому місці, де вже видобули пісок? От залишається велика копанка, набралася водою. Що далі? Кидається потім земснаряд і видобувається ще більше піску. Звичайно. Поки не дійдуть до глини. Да, не дійдуть до кінця. І залишається такий рів великий, так? Да? І вони потім підуть на інше місце. Чим це зашкодить далі? Якої шкоди наносять такі браконьєри? Ну, я хочу сказати, була така шутка, що а як вони будуть далі жити? А вони тут не будуть жити. Ось, розумієте? Вони зараз насяють, вони тут не будуть. Що буде далі на цьому місці? Пустеля. Пустеля. Ну, ми ж бачимо, для прикладу, там, візьмемо остров Гаїті. З одного боку Домініканська Республіка, з іншого держава Гаїті. Там навіть на карті видно. Пустий ландшафт Гаїті, ось кордон, зелена Домінікана. Буквально ось. Ну, я не хочу сказати, що це там безумовно найкращий приклад, але ось що буде. Ось пісок це навіть не дерево. І якщо там дерево зробити, то років через 100 чи 150 воно виросте. Ще, а пісок, ну скільки? 10 мільйонів? Ну скільки років, да? Ну, тобто не буде його вже. Вже є країни, які з цим стикаються. Але якщо повертатися до президентського проєкту «Великого будівництва», то я вам скажу, що Держгеонадра, Романа Піймах, вони відреагували на цю проблему. Вони не сидять остро, не кажуть, що от є законодавчі акти. Вони також відреагували. Вони дійсно ці корисники, не тільки пісок, там, і щебені, і інші корисники, вони потрібні. І тому вони зараз розробили програму. Вони виставляють, якщо я не помиляюсь, 89 ділянок
з видобутку, яких можливо видобуток, вести видобуток піску і інших корисних копалин місцевого значення, безпосередньо в радіусі не більше 80 кілометрів від точки, де будуються ці дороги. Будь ласка, я вам кажу, якщо потрібен цей пісок, приходьте, отримайте дозвола, починайте законно видобувати, сплачуйте, будь ласка, народу України рентну плату, і дотримуйтесь якихось норм, якихось мінімальних природоохоронних норм, і думайте про майбутнє, видобувайте на ваше велике будівництво. Прикриватися там, знаєте, місцеві органи як, нам ж потрібно будувати, нам потрібен пісок. Ну це така, це не державна позиція. Ми навіть сталкувалися з таким, що, наприклад, було дуже велике намагання прийняти норму в новому законі про річковий транспорт, по якій підприємства, які ведуть днопоглиблювальні роботи там на точці фарватеру, вони мають за рахунок оплати своїх робіт забирати собі цей пісок і далі розпоряджатися їм на свій рост. Ну, мало того, що це відкритий бартер такий, ну це ну як, тобто тут стоїть компанія, яка законно видобуває, сплачує, а тут прийшов хтось. Ну, я вам скажу, що якщо б ця норма була прийнята, то ніякого днопоглиблення не було. Вони б стали там, де їм є цей пісок складувати, де його будуть купувати, і стояли б там 5 років, як ми це бачили на Мостобуді. Скільки вони там углублювали. Ось. На щастя, наскільки я знаю, ця норма відмінена. Тобто нас почули, і це, ну, здебільшого, це дійсно така перемога асоціації. Да, і звичайно, не потрібно забувати ще про цей вид нелегального видобутку піску, який фактично прикривалися раніше піщані нелегали. Це дозвіл на розчистку. От це найбільша проблема була в Києві. Коли через комунальні підприємства піщані нелегали брали дозвола на розчистку благоустрій території озер, річок по місту Києву. І фактично ніякого благоустрій нічого не робили, просто заходили на водойму. В них основне було завдання максимально викачати з водного об'єкта піску і просто продати його і просто піти оттуда. Або намити. Замість того, щоб зберігати екосистему і робити благоустрій озера, вони наносили просто неповторну шкоду екологічну, яка вже ніяким чином не може бути виправлена. Як Вадим сказав, якщо дерево зрубали, його ще можна якось там відновити, посадити друге, за ним дивитися. Так, як видобули пісок, все. Ну, тобто завдають максимальну екологічну шкоду. Рома, скажи, будь ласка, скільки незаконних точок видобутку піску вам вже вдалося зупинити? Ну, з того часу, коли ми взялися за боротьбу з нелегальним видобутком піску, це близько 5 років, нам вдалося майже повністю зупинити нелегальний видобуток піску на території міста Києва, який повністю видобувався в чорну, та майже зупинили той видобуток, яким... Напівлегальний. Напівлегальний, фактично, да. Де нелегали прикривалися документами під розчистку. Дно поглиблення або розчистка і благоустрій водойм. Також по Київській області це близько 30 місць нелегального видобутку піску. Це зазвичай місця, от такі, як я назвав, які ми виявили на минулому тижні, місця в садових товариствах. Це Броварський, Вижгородський район, Києво-Святошинський район. Ну, так. Обіг піску по Києву і передмістях десь близько 10 мільйонів тонн на рік. А офіційно? Ну, офіційно, ну, десь 8-9. Ну, не такий великий вже відсоток. Але в масштабах України ситуація дуже гостра. І це велике будівництво також її загострило ще більше.
Да. І давайте підведемо підсумки нашої розмови. Потрібно говорити також, під час коронавірусу зупинилися всі фактично перевірки державних органів. Ні екологічна інспекція, ні державна архітектурно-будівельна не можуть перевірити об'єкти будівництва. Тобто браконьєри якраз у цей період часу активізувалися. І вони найбільше активізувались, тому що і активізувались так само і будівництва. Тому що, як ми бачимо, по Києву просто величезний зараз будівельний бум. І для цього потрібні те ж саме і надра, будівельний матеріал, і щебінь, і пісок. Чи не пов'язано це з зміною сезону? Тобто взимку як вони видобувають пісок чи не видобувають? Ні, взимку видобутку піску майже немає. Він на 90% зупинений. Там тільки де-не-де там по Дніпру видобувають. А... Ну і кар'єри. Кар'єри. А нелегальний він майже зупинений. Тобто сезон його і так зупиняє. Ні, на водних об'єктах, да, видобуток, ну він неможливий зимою. Вода замерзає. Да, вода замерзає. Потім починається великий нерестовий період. Ми знов-таки сподіваємося, якась асоціація багато працює в цьому напрямку, що не буде порушення, що в нерестовий період, що підприємства не будуть працювати. Але, ну, подивимось. Я думаю, що ганебна практика, коли рибагентство видавало якийсь дозвіл, що можна працювати в нерестовий період, і її більше не буде. Я сподіваюся на це. Ну, подивимось, коли прийде нерестовий період. На жаль, це економічно. Ми розуміємо, що для підприємства це економічна велика проблема. Ну, тобто, майже півроку підприємство стоїть. А... Вона повинна працювати, якщо там підприємство великий штат, і якщо є якісь інші супутні там зобов'язання перед партнерами, тобто потрібно працювати. І це також зрозуміло. Але, ну, будь ласка, накопичуйте, працюйте там, покращуйте флот, покращуйте вагову там базу, крани закупайте. І, ну, треба інвестувати, треба розвивати підприємство. Та ми вже підводимо такі маленькі підсумки нашої розмови, і давайте вже остаточно звернемося до наших глядачів, до піщаних нелегалів, що би ми їм побажали. Я, знаєте, в мене особисто немає ніякого предвзятого відношення до якихось конкретних. В мене є негативне ставлення до порушень, які вони здійснюють. Тому я хочу закликати всіх тих, хто нелегально видобуває пісок, подивитися на можливості легалізувати свій бізнес. Тим більше, що я вже сказав, 89 ділянок під велике будівництво. Зараз відкрита досить прозора процедура отримання спецдозволів. Ну, а якщо ви хочете видобувати там, де не можна видобувати, ну, чекайте, буде кримінальна відповідальність. Вона буде. Вона буде, і там є реальні строки тюремні. Тому я рекомендую все ж таки легалізуватися і працювати в рамках побілого, в рамках закону. Романе, ти від себе ще побажаєш? Звернутися хотілося б також до глядачів, до громадян, які можуть спостерігати такі дії, щоб також зверталися до нас на гарячу лінію. І ми будемо також зі свого боку вживати всіх заходів, аби такі піщані нелегали не проводили свої нелегальні дії. І будемо максимально налагоджувати комунікацію з правоохоронними органами, органами місцевого самоврядування, щоб вони також не забували, що це проблема насамперед в них на місці, і насамперед вони мають з нею боротися. Вона, ця проблема з піщаними нелегалами, в першу чергу завдає збитків економічних на місцевому рівні. На одному з зібранів, яке ініціював голова району, як це не дивно, найбільш негативно та так досить активно, як супротив цим новелам, виступила компанія «Позитив». Ну, тобто, ну, ми знаємо компанію «Позитив», ми знаємо, що на цю компанію близько 100 кримінальних проваджень заведено. І ми також знаємо, що офіційно ця компанія не веде видобуток в районі.
Є компанії, дружні до позитива, які видобувають пісок, а позитив працює як транспортна компанія. І тому позиція представників позитива, адвоката, вона виглядає досить дивно в тому плані, що ми ж всі розуміємо про цю проблему. Ми ж всі розуміємо про те, що дороги псуються. Ми всі розуміємо, що кошти, які йдуть до місцевих бюджетів, вони недостатні не те, щоб там відновити ці дороги, а навіть на щось. Більше того, ваші підприємства зареєстровані там в іншому місці. Податки сплачують в інше місце. Голова району висловлює намагання в тій складній ситуації, в якій він опинився. Тобто, брак повноважень дійсно є. Але давайте ж трошки думати про суспільне благо.